Зрада ідеалів або передвиборчий сюрприз. Троє поборників ідеалів Майдану йдуть на вибори від партії «За конкретні справи» Олександра Гереги, нардепа, котрий свого часу підтримував Віктора Януковича. Про причини такого вчинку – далі у сюжеті. Передвиборчий сюрприз. Троє громадських активістів-майданівців Хмельницького балотуватимуться від партії Олександра Гереги, депутата, що демонстрував прихильність до попередників. Це Вікторія Сердюк, Наталія Вишнівська та Дмитро Беспалов. Я абсолютно щиро вважаю, що їм якоїсь суми не називалося. Тобто не стоїть питання, чи вони мають платити партії за конкретні справи, чи партія їм. Я думаю, що це не так. Питанням було зацікавленість просто бути присутніми в органах самоврядування і Вишнівської, і Середюк, і Беспалова, тобто бути присутнім, бути депутатом. Нам вдалося зв'язатися з Вікторією Сердюк, активісткою Автомайдану. Вона охоче пояснює свій вчинок. Мовляв, якщо інші кандидати тільки обіцяють, то Герега діє. Я думаю, що виборці мають розуміти те, що хтось робить конкретні справи, а хтось просто говорить і робить від виборів до виборів. Тому що от конкретні справи вони роблять на протязі усього часу, що вони існують. І що можуть робити, вони роблять. А інші просто говорять від виборів до виборів. Я думаю, люди мають це розуміти, це по-перше, а по-друге, є ж округи, в яких вже і Шинькович прийшов, і Герега прийшов, і ці округи, вони просто задоволені, що вони обрали таких кандидатів, тому що там, де реально робота робиться. За словами голови Ради Майдану Аліма Міщука, саме так Олександр Герега сподівається продемонструвати свою лояльність до ідеалів Майдану та підживити лави партії «За конкретні справи» новими людьми з репутацією захисників справедливості. І бажання того ж таки Олександра Володимировича Гереги, трошки показати свій імідж як людину, яка надає площадку і революціонерам. Тобто, яким чином відбілитися від тих законів 16 січня, і так далі. У прес-службі партії «За конкретні справи» новий політичний розклад поки не коментують, посилаючись на зайнятість, але обіцяють вже незабаром надати офіційну інформацію з цього приводу. А от реакцію виборців передбачити зараз складно, адже вчинок колишніх майданівців далеко не всіма сприймається на ура. Своє ім'я вони споплюжили, тому що все-таки, якщо ви дійсно патріоти, якщо ви дійсно йшли, скажімо, учасники Майдану, у вас ідеали були майданівські, реально вони зраджені. Отримали запрошення від різних політичних сил щонайменше чверть представників Ради Майдану Хмельниччини. Воно й не дивно. Партії сватають громадських активістів, щоб підвищити рейтинг. А ті, в свою чергу, використовують політичні сили як трамплін для потрапляння у владу. Верховна Рада в складі тієї коаліції, яка була ще на вчорашній день, яка ще сьогодні живріє, саме вона прийняла рішення про те, що людина, громадянин України, не може бути самовисуванцем. І обов'язково треба йти від якоїсь політичної сили. Втім, після такого демаршу соратників інші майданівці прийняли рішення заборонити членам Хмельницької ради Майдану йти на вибори від певних політичних сил. Це опозиційний блок. Ми розуміємо, що це зібрання регіоналів. Друга політична сила – це, скажімо так, це регіонали, які не дуже хочуть себе проявити, що вони регіонали. Це партія «Наш край», це партія «Відродження». Також в цей перелік включили партію «Поруч» Сергія Лабазюка, це зрозуміло, бо це імена партії Лабазюка, партію Олександра Гереги «За конкретні справи». І в цей список попала також партія «Солідарність» Петра Порошенка. Пропрезидентська сила потрапила у немилість, тому що майданівці вважають, нинішній глава держави не завжди несе відповідальність за події в Україні. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Детальніше про майданівців-перебіжчиків розповість наш гість, голова громадської організації «Хмельницький майдан» Алім Міщук. Вітаю вас. Добрий день, пане Віталій. Добрий день. Аліме Володимировичу, як нам відомо, Рада Майдану хоче заборонити своїм активістам вступати до лав конкретних партій. Як має відбуватись процедура заборони та як ви контролюватимете своїх активістів? І як це співвідноситься із засадами демократії та вільного вибору? Пане Віталію, трішечки не так. Рада Майдану вже прийняла рішення минулу середу про те, що вона дійсно забороняє членам Ради Майдану йти від конкретних партій. Мова йти, бути висунутим. А людина має право вступити в будь-яку партію, просто її вступ в якусь партію або висунення від цієї партії на місцевих виборах покличе виключення з Ради Майдану. Рада Майдану прийняла рішення, що є недружні партії, які
скажімо, того режиму, або партії, які створені спеціально з прибічників того режиму, для того, щоб прийти на місцевих виборах, провести своїх людей. І такими партіями Рада Майдану вважає опозиційний блок, де зібрані одні регіонали, він представлений в Верховній Раді, партію «Наш край», яку, по певним даним, сьогодні контролює бивший голова адміністрації Януковича Льовочкін, причетна також і адміністрація президента Порошенка до контролю за цією партією. Це партія, скажімо так, регіоналів, які в тій чи іншій мірі не можуть йти в блоку Порошенка на ці вибори. Також партія «Відродження» Віталія Хомутинника, партію, яку очолює Віктор Бондар, знаний нами регіонал наш звідси. А, до речі, партію «Наш край» одним з керівників є Мазурчак, бувший мер Кам'янця-Подільського, який в Києві за Януковича чуть Київ не похоронив під снігом, і вони себе позиціонують, як вони великі господарники. Тобто партія «Відродження» і «Наш край» – це партії, які є, так сказати, відстойниками для регіоналів, перш ніж вони, напевно, що перейдуть в блок Петра Порошенка. От ми категорично забороняємо йти від них. Також ми заборонили нашим активістам йти від партії, іменних партій Герегія Лабазюка. Це пов'язано з тим, що ми вважаємо, що вони дійсно голосували за закони 16 січня, хоча Лабазюк заперечує це, ми його запрошуємо на Раду Майдану, може прийти, поговорити з нами. Зрештою, кожен має на помилку. Герега не заперечує, що він голосував, що це була отвєтка. Він говорить на той час свободівцям, які блокували спікера парламенту Рибака. Але він каже, що коли поставили вимогу підписатися під цим голосуванням, підписи поставити, бо не шуками голосували, він підписів не поставив, бо вже розібрався, що це було. От. Тому, зрештою, ми теж його чекаємо на Раді Майдану, але оскільки ми їх пов'язуємо з тим режимом, і це партія імені, ми також забороняємо йти від них. І як, можливо, комусь дивно покажеться, для мене ні. Ми забороняємо нашим активістам йти, якщо будуть такі пропозиції, звичайно, від партії «Солідарність» Петра Порошенка, яка буде об'єднувати і Яценюка, і Порошенка. Це партія їхня. Удар ми забороняємо йти, тому що в нас є дуже багато претензій до цієї партії, як вона позиціонується сьогодні. Розумієте, претензія дуже проста. Майдан був розстріляний, ніхто не покараний. Ніхто. Прийшов певний час і не видно цьому ніяких. Тобто немає дії певної. До речі, за такий похід від Гереги вже поплатилася лідер Автомайдану Хмельниччини Вікторія Середюк. Ми її виключили з членів Ради Майдану. Три людини, скажімо так, які себе позиціонують майданівцями, активістами, хоча б я не перебільшував їхню активність під час Революції Гідності. Це Наталія Вишнівська, Дмитро Беспалов і Вікторія Середюк. Вишнівську ми виключили з Ради Майдану півроку тому назад за певні дії, несумісні з ідеалами революції. Дмитро Беспалов нами не спостерігався, він не був нашим членом, і, в принципі, ми не дуже спостерігали за ним, де він був під час Революції Гідності. Вашим активістам, активістам Ради Майдану, від яких партій надходило найбільше пропозицій? Ну, дивіться, ще процес не закінчився. Ще формування списків іде від партій. Надходило, ну, порядка 10-ом, приблизно 10 активістам надійшли такі пропозиції, але знову ж таки вони не надійшли вже нам, може сказати, от буквально кілька днів назад цей процес так розпочався. А до того партії ні «Батьківщина», ні «Самопоміч», ні «Свобода», ці партії, які ми говоримо, що вони майданівські, ми їх все-таки вважаємо, що вони сьогодні найбільше притримуються тих ідеалів революції, вони не чогось не пропонували, а власне Герега цим людям таким запропонував площадку свою, вони пішли. Хоча я, звичайно, я кажу, вони не мали туди йти, не мали права йти. Хоча, зрештою, якби Герега прийшов на Раду Майдану, якби Лабазюк, ми поспілкувалися, в чому проблема була тоді, як вони бачать зараз. Тому що всі люди мають, ну, все тече, все міняється. От. Кожен має, Біблія каже, кожен має право на виправлення якесь. Але просто не йдуть на контакт. Так, ну, немає. Я і говорив із тим, і з другим, в принципі, щоб вони підійшли, ми поспілкувалися, тому що це наші земляки, і дуже боляче, коли воно якось розрізано отак напополам. Час прийшов, от. Тому я думаю, що треба спілкуватися, але все одно вони не мали йти. Якщо взяти, хто нам запропонував, «Самопоміч» надала площадку десь 4 активістам, пройшли обговорення, і я думаю, що декого ми побачимо в лавах цієї партії. «Батьківщина» запропонувала, і «Укроп» були пропозиції. Ну, от ці партії пропонували.
Все ж таки, на вашу думку, хто виграє більше від переходу до тих чи інших партій? Колишні учасники Революції Гідності чи кандидати в місцеве самоврядування? Не зовсім я зрозумів ваше запитання, але я скажу так. Я не бачу виграшу для, ну скажімо, ми говоримо зараз за цю трійку, що вони перейшли. Я не бачу для них виграшу, тому що я більш ніж певний, що вони будуть поставлені Герегою Олександром Володимировичем на такі округа, де він не зможе їм допомогти. Вряд ли він їх поставить на свій округ, де він народний депутат, чи на округ свого партнера Шиньковича. Напевно, що він їх поставить на якісь інші периферійні округа, і вони не доберуть тої кількості голосів, які би їм дали можливість пройти в такі, напевно, що потрібні їм органи місцевого самоврядування. От. Тому це буде для них перша втрата, що вони свій імідж втратять, і втрата того, що, на мою думку, вони не стануть депутатами. Чи виграє від цього Герега? Думаю, не виграє. Але я би, ви зрозумієте, зараз це роздувається дуже сильно. І я бачу зацікавленість в цьому, що от по Герезі це роздувається. Саме канал Лабазюка, ексклюзив, він перший показав ці речі. Якби ці люди пішли до Лабазюка, в його поруч. До речі, ми партію поруч теж показали, що від неї ми забороняємо нашим активістам іти. Але якби вони пішли в поруч до Лабазюка, напевно, що ексклюзив цього не показував. Але біда не в тому, ви розумієте? Їх всього-навсього троє і швидше не прийдуть. Справа в іншому. В тому, яке буде наповнення кандидатів, депутатів від усіх партій. Ми говоримо, це майданівці, які зрадили, а ті всі решта, вони ж нічого не зраджували. Значить, вони не є майданівцями, значить, яка їхня якість взагалі там є. Нам треба аналізувати тих, хто пройде, хто має потенційно. Тому дуже складно буде, звичайно, виборцю, але я говорю, ми з своєї сторони теж будемо, коли ми побачимо списки, ми будемо їх аналізувати, і ми ще раз вернемося до цього питання. Але поки що життя продовжується. Ви розумієте, немає нічого абсолютно чорного чи абсолютно білого. Все-таки є відтінки. Чорне, але з відтінком якимось, і біле так само. Тому, ну, життя продовжується. Я думаю, що ми повинні жити, розбиратися, рухатися далі. Я вам дякую. Нагадаю, у нас в студії був голова громадської організації «Хмельницький майдан» Алім Міщук. Ми продовжуємо тиждень Хмельниччини. Далі про сюрприз тижня. З 15 вересня вартість проїзду у маршрутних таксі та автобусах обласного центру знизилась на півгривні. Неочікувано ні для пасажирів, ні для перевізників. Таке рішення ухвалив виконком Хмельницької міської ради після припису антимонопольного комітету. Щоправда, нові тарифи діяли лише 2 дні. Що вплинуло на чергову зміну вартості проїзду та який тариф нині економічно обґрунтований – далі у сюжеті. Одного разу, 26 лютого цього року, хмельницькі міські обранці вирішили піти на поступки перевізників та підвищити тарифи на проїзд в маршрутних таксі та автобусах на 50 копійок. Причина такого рішення – різке здорожчання цін на пальне та запчастини. Єдине, що спонукає до збільшення тарифів – це збільшення, різке збільшення вартості пального. Станом на сьогоднішній день перевізники вже не в змозі заправляти автомобілі для виїзду на лінію. 3,50 та 3 гривні за проїзд хмельничани сплачували 6 місяців. Проте 10 вересня виконавчий комітет скасував своє попереднє рішення щодо тимчасового підвищення вартості проїзду. Це рішення було тимчасове і відповідно до рішення антимонопольного комітету від 7 вересня, від 4 вересня 2015 року, відповідно якого було визнано незаконним рішення виконкому від лютого місяця. І саме після такого рішення розпочинається активна фаза сказання, де головна дієва особа – 50 копійок. Офіційно стало відомо, що вартість проїзду стане меншою на півгривні 11 вересня, коли новину опублікували на офіційному сайті Хмельницької міської ради, де чітко записано, що старі нові тарифи почнуть діяти з 15 вересня. Возять за новими тарифами, бо змушені, так вирішили у міській раді. Проте, зазначають перевізники, рішення приймалось без їхнього відома та без обговорення. Кажуть, і нинішні тарифи, і навіть попередні для них збиткові. В автобусах 21-22 маршрутах середня кількість пасажирів за день – 800 пасажирів. Візьміть по 2,50 – це буде на сьогоднішній день 2000 гривень. На сьогоднішній день автобус, великий габаритний автобус споживає по місту, середня заправка його на день 100 літрів, тобто 1700 гривень.
Та не встигли хмельничани зрадіти новим зниженим тарифам на проїзд у громадському транспорті, як вони знову змінились. Як виявилось, аби відновити справедливість, перевізники пішли до суду. Хмельницька Феміда задовольнила їхній позов. Апелюючи до ухвали Хмельницького міськрайонного суду, перевізники поквапились знов підняти ціну за проїзд. Від 17 вересня проїзд дорожчав на ті ж заповітні 50 копійок. Згідно цієї ухвали суду, перевезення проводяться за тарифами, які були встановлені рішенням 26 лютого 2015 року. Тобто рішення підлягає негайному виконанню. Офіційна позиція міськвиконкому щодо ситуації навколо заповітних 50 копійок така. Було доручено мною юридичному відділу оскаржувати дану ухвалу до Вінницького адміністративного апеляційного суду і робити звернення до відповідних контролюючих органів. Голова Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Олександр Мішин вважає, що для простих смертних це пасажири півгривні не така велика сума, через яку необхідно сперечатись. А от для приватних підприємців, каже, 50 копійок має велике значення. Я вважаю, що на сьогоднішній день теж не повинно бути ніякого конфлікту. Перевізники так вважають. Ми все одно можемо дійти згоди, бо це не є якийсь такий серйозний конфлікт, на нашу думку, за 50 копійок на сьогодні. Питання щодо вартості проїзду залишається відкритим. Крапку у сказанні про 50 копійок, котрі то забирають, то додають, можуть поставити міські обранці. Адже рішення виноситься на сесію міськвиконкому, котра відбудеться 23 вересня. А поки що управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради запрошує містян взяти участь у громадських обговореннях щодо встановлення тарифів на проїзд. Слухання відбудуться 21 вересня в приміщенні кінотеатру імені Шевченка о 18:00. Про перипетії довкола вартості проїзду розповість наш наступний гість. Виконуючий обов'язки голови Асоціації пасажирських перевезень Хмельницького, Поділля, Олександр Мішин. Вітаю вас. Добрий вечір. Олександр Володимирович, перевізники обласного центру стверджують, економічно обґрунтована ціна має бути 4 гривні в маршрутках і 3,50 в автобусах. Як саме вираховується тариф, яка, можливо, формула? Доброго вечора. Дякую за можливість висловити свою думку від імені перевізників, щоб жителі міста Хмельницького знали нашу позицію. Тому дуже вам дякую за запрошення. Ну, на дане запитання можу відповісти, що на сьогоднішній день є наказ Міністерства транспорту і зв'язку, тоді ще було 11.75, яке обраховує, дає нам форму для обрахування вартості перевезення одного пасажира. Ця форма досить проста і може кожен обрахувати, тобто взяти, порахувати свої всі витрати за певний період, наприклад, за рік, як вона дає, поділити на кількість перевезених пасажирів, і ми отримаємо тариф на одного пасажира. Але департамент економіки Хмельницької міської ради, на який ми надаємо свої відповідні розрахунки, я можу їх показати, як вони виглядають. Тобто більш детально все це обраховується, я рахую все правильно. Тобто, щоб ми вникли зміни різні, які вносять, тобто які складові даного тарифу. Тобто тут це от визначається. Є прямі матеріальні витрати, тобто тут які витрати ми несемо, амортизація, там, внески обов'язково державного соціального страхування, паливно-мастильні матеріали, запчастини, заробітна плата. Тобто все це обраховується, от я можу вам показати детально і, скажімо так, спеціалісти департаменту економіки Хмельницької міської ради і наші бухгалтери, це проходить доволі таки тривалий термін. Ну, хто швидше справляється, хто за місяць, можливо, комусь два потрібно. Але це все визначається за даною методикою, і ми отримуємо відповідний тариф. На сьогоднішній день даний тариф, як ви сказали, да, більш-менш обґрунтований тариф 3,54 гривні. Це дійсно такий на сьогоднішній день. Але ми розуміємо, що в нашій країні така на даний день ситуація, тому ми більше ніж 3,53 на сьогоднішній день ми це питання не піднімали. І ми відстаємо свою позицію, хоча б залишитися на даний момент на цих позиціях, але далі ми будемо вже дивитися, як пасажиропотік буде і які нас будуть витрати. Я зрозумів. Під час брифінгу заступника виконуючого обов'язки міського голови Андрія Капури ви сказали, що перевезення в громадському транспорті обласного центру якісне. Що ви мали на увазі? Я мав на увазі, що ми хочемо перевозити наших жителів та гостей міста більш якісніше. А для того, щоб ми надавали більш якісні послуги, ми маємо отримати певні доходи. Даних доходів від перевезення пасажирів нам не вистачає. Поясню чому.
На сьогоднішній день в нас те, що піднялися ціни на все, ви самі розумієте. На сьогоднішній день нема жодної складової з того, те, що входить у вартість перевезення одного пасажира, нема такої складової, яка б не піднялася в рази. Ну, ви самі по життю бачите, що на м'ясо ціни піднялися, на газ піднялися, електроенергію піднялися, цукор піднялися, на все піднялося. Тільки ми одні змушені, чомусь не зрозуміло чому, понижувати ціни. На рахунок того, щоб вони були якісніші, нам дійсно не вистачає грошей. Тому що ми, в нас дохід один, щоб жителі зрозуміли, в нас дохід один – це платний пасажир. У нас іншого доходу немає. Ми не зможемо зробити... Зрозумійте, розбавити молоко чи сметану, вибачте, не що я такі приклади навожу, але на сьогоднішній день, якщо пасажир або платить, або не платить. Тобто, тому за кожного пасажира, за платного, ми боремося, хочемо, щоб були якісніші послуги, і в нас існує конкуренція на сьогоднішній день. На рахунок того, щоб ми говорили про те, як тарифи впливають на життя громадян, то я хочу зазначити, що в нас є і безкоштовний транспорт, це соціальні автобуси. Є тролейбус, який возить теж безкоштовно, отримуючи дотації з міського і державного бюджету. За рахунок субвенцій вони перевозять пільгові категорії пасажирів. Є гривня 50 вартість приїзду, є гривня 3, є гривня 3,50, є таксі. Тобто будь-який прошарок населення може скористатися чи пільгами, чи більш дешевим транспортом, чи більш дорожчим транспортом, і вибрати той транспорт, на який він собі розраховує. Повернемось до теми здорожчання та ухвали Хмельницького міськрайонного суду. Чи не зарано перевізники підняли тариф на проїзд? Наскільки нам відомо, виконком має надійти лист від Хмельницького міськрайонного суду з ухвалою, а також виконком має 10 днів на оскарження такого рішення, але міська рада не отримувала повідомлення від Феміди. Хочу зазначити, що ми звернулися до суду. Суд прийняв відповідне рішення. Я можу вам надати копію. Ви трошки неточно констатуєте. Значить, ухвала має бути оскаржена протягом 5 днів з дня її отримання, копії ухвали. Тобто ми отримали... 5 днів, не 10, а 5, не 5, так? Да. Ми отримали ухвалу даного суду у вівторок. Занесли її в канцелярію міськвиконкому і в середу ми виїхали за новими тарифами. Розумієте, це абсурд даної ситуації і виносити її на загал міста за тих 50 копійок, на наш погляд, це робочий процес. Одні вважають так, інші вважають так, але виносити на сьогоднішній день на загал міста за тих 50 копійок, які сьогодні, наприклад, може для людини вони не стільки варті, а для перевізників вони багато чого означають. Тому що якщо на сьогоднішній день перевезти тих саме 300 чи 400 пасажирів, то на 50 копійок це 200 гривень додаткових коштів. А для людей це дуже несуттєво. Тому на сьогоднішній день ви самі бачите, що я вже не говорю про те, що все дорожче є, а тим більше, що різні ціни в всіх магазинах. Ми не можемо зрозуміти. Кожен громадянин, чому хліб тоді не здешевити? Чому не підняти зарплату? Тобто різний підхід може бути до даного питання. Тому ми не хочемо просто бути крайніми в цьому і нам потрібно якось виживати. Я вам дякую за відповіді на запитання. А глядачам нагадаю, в студії у нас був виконуючий обов'язки голови Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Поділля Олександр Мішин. Ви дивились програму «Тиждень Хмельниччини». Для вас працювали ведучий Віталій Постемський, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. На все добре.